Ось я маю тут обличчя одного чоловіка. Я не знаю, чи це обличчя цього чоловіка вам відоме, але я представляю наукове середовище. Наукове середовище, здається, те, яке, напевно, читає якісь книжки і розуміє, що таке мовне питання в Україні. Мовне питання в Україні – це питання нашої незалежності. Це не є питання комунікації. Це питання існування України як самостійної держави. І ось я маю Світлину, заступника директора Інституту соціології, прізвище якого Головаха. Так, називається він Євген в теперішній версії. Мало би бути Евген в правильній версії. Що заявляє цей чоловік одному із журналістських ресурсів? Цей чоловік заявляє, що із цього ліберального закону, вкрай ліберального, вкрай недосконалого, ліберально-гібридного закону. Неодноразово я про це говорила, і ми з Миколою сперечалися на ту тему, бо Микола спершу підтримав інший закон, де набагато жорсткіші вимоги. Що з цього ліберального закону, який у нас ухвалений, так, і не закриває писка от тим істотам, треба забрати, знаєте що? Треба забрати штраф. Ми вже забрали з того закону, і Микола підтвердив, ми забрали так звані органи контролю, вони були названі мовною поліцією, чи як вони там називалися, я вже не пригадую точно. Ми вже забрали оцю функцію контролю, так, мовна поліція. Отже, треба ще забрати штрафи. Далі що каже цей чоловік? Він представляє відповідне академічне середовище. Це інститут соціології. Де цей інститут соціології розташований? Це Академія наук України. Це наш мозок. Що ми можемо хотіти від безмозглого Киви? Ну ви ж бачите, там витекло все, там ж нічого нема. Там одна оболонка залишилася. А це так звана професура. Скільки там фи, я цього не знаю. Далі що цей чоловік хоче? А цей чоловік хоче те, що приписано в прикінцевих положеннях закону. І, власне, це вада того закону. Цей чоловік хоче, щоб було написано закон про мови нацменшин. І вони напишуть закон про мови нацменшин. Вони напишуть такий закон про мови нацменшин, що від цього закону ріжки і ніжки навіть не зостануться. Тобто закон про мови нацменшин абсолютно заперечить той закон, який ухвалено. Тому я завжди стояла на тій позиції, що не можна ухвалювати окремий закон про державну мову, а треба ухвалювати закон з єдиним формулюванням про державну українську мову і мову національних меншостей. Так як було, тоді вони би не вступали у суперечність. І цей закон був зареєстрований 10 січня 2013 року. Отже, відповідно до того закону, який ухвалили у травні 2019 року, за півроку закон про мови нацменшин має бути напрацьований. І він підважить основні, навіть ці дуже хиткі засади мовного закону, які ми на сьогодні маємо. Тобто, ми сьогодні розплачуємося, власне, за те, про що сказав і правильно проелюціонував Дроздов. Що від самого початку треба було сказати, тут я паную. Ви цього не можете зрозуміти? Тут панують українці. Крапка. І це не є гасло, яке ми кричимо на Майданах. У Польщі панують поляки, в Чехії панують чехи, в Сербії панують серби, а в Україні мають панувати українці. Якщо ви не погоджуєтеся з тим, що тут панує українська мова, тут панує українська культура, тут преференції має передусім український бізнес, вам це не подобається, це вас ущемляє, як вони говорять. Що ви хочете, вам помогти звідси гибанути? Нема базару, я вам поможу спакувати валізу, куплю вам квиток, пиляйте до Путіна і живіть собі там свій кайф і свій задоволення. Чого ви ниєте? Я не розумію. І останнє. Я не розумію, як можна жити серед того народу, серед цієї культури і серед цієї мови, яку ти не любиш. Ти шкодиш своєму внутрішньому світові. Я хочу, щоб їм було добре. Тому я би хотіла їм допомогти, аби вони звідси забралися. Ось це і є жорстка українізація. Я просив би більше, Вів'ян, не ганьбити себе, прикріплюючи фото видатного українського соціолога пана Головахи до якогось там стовпу ганьби. Ви що? Він знає про українське суспільство більше, ніж всі ми разом взяті. Не ганьбіть себе, будь ласка. Зніміть цей чоловік виступив проти українського вченого. Зніміть фото видатного українського вченого, який знає про українське суспільство все. Я з Головахою вів дуже багато дискусій. Ми з ним опоненти в погляді і на українізацію, і на цей закон, і на багато інших речей. Але я вважаю Головаху дійсно відомим вченим інтелектуалом, з яким я не те, що опонент, я вважаю, що він зараз глибоко помиляється. Він не лише виступив проти штрафів. Він сказав, що цей закон спеціально придумав так. Порошенко, щоб підкласти якусь там свиню словам народу, а бідні слова народу тепер мусять його терпіти. Він наговорив це в журналі НВ, було надруковано. Стільки, перепрошую, дурниць, що можна за голову схопитися. Попри те, з цієї сторони ми бачимо ворогів насправді України, які служать Росії. Інша справа, є люди, з якими ми дебатуємо,
які помиляються і яких потрібно переконувати. І я не вважаю, що ці люди мають висіти разом, тому що природа поглядів цих людей різна. Хоча, очевидно, ні з першими, ні з другими я особисто не погоджуюсь.